друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні у Сухарній бухті Севастополя, ймовірно, зачепили найстаріше судно ВМФ Росії. Кримські пабліки пишуть. Нібито йдеться, що рятувальний корабель «Комуна», який є найстарішим у світі судном, яке фактично перебуває на озброєнні з 1915 року. Інформація про ураження корабля не підтверджена офіційно. Чекаємо на хороші новини. В той же час у порту тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області зайшли два російські кораблі, на які завантажують зерно та метал. В той же час в порта вони прибувають не пусті, а з військовою технікою. В один корабель зараз завантажують зернові, а в другий – метал. Окупанти продовжують розграбовувати наші землі. Схоже, окупанти відчувають, що для них уже почався зворотній відлік, йдеться в повідомленні. Це не перший випадок, коли російські судна використовуються для транспортування незаконного захопленого українського вантажу. Згідно із сайтами, що відстежують пересування суден, російські балкари знаходили в порти Туреччини або Сирії, перебуваючи у Середземному морі, вимикали транспордери, щоб, ймовірно, приховати пункти призначення. Сьогодні їхній останній день. Вони доходилися. Один із кораблів спалахнув в порту Бердянська. Триває детонація боєкомплекту. За даними телеграм-каналів, горить транспортний корабель РФ серії «Ельбрус» разом із технікою, зокрема танками та БТР. Що ж, «Шторм Шадоу» таки попав. «Шторм Шадоу» «Скальпа» – це авіаційна крилата ракета класу «Повітря-Земля» дальньої дії. Вона призначена для подолання систем протиповітряної оборони ППО та знищення стаціонарних об'єктів, тобто можливими цілями можуть бути командні пункти, аеродроми, порти, інфраструктура, склади боєприпасів, кораблі та підводні човни, мости та інші стратегічні об'єкти. Ракета здатна працювати вдень і вночі за будь-яких погодних умов. Вона має систему планування складних місій. Розробка тривала з другої половини 1990-х років. У 2003 році «Storm Shadow», «Scalp» були прийняті на озброєння Франції та Великобританії. На сьогодні серед країн операторів також Італія, Греція, Єгипет, Катар, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія. Бойове хрещення пройшли у військових конфліктах в Іраку та Лівії. Використовувалися британською та французькою авіацією під час ударів побойових ісламської держави у Дамаску та Хомсі, Сирія, а також саудівськими ВПС у Ємені, «Storm Shadow», інтегровані у системи озброєння бойових літаків «Eurofighter», «Typhoon», «Dassault Rafale», «Panavia Tornado» та «Dassault Mirage 2000». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!